Ты это месишь или что происходит? Отак російські лідери думок висловлюють свою думку з приводу війни в Україні. Російський комік та блогер Нурлан Сабуров, який добряче робить собі антирекламу в інформаційному просторі, 13 квітня вчергове виступав у ворожій для Росії країні. За час війни він не сказав ні слова, проте продовжує давати концерти по Америці. Героїною мережі за минулу добу стала дівчина у білій сукні, заплямованій кров'ю. Після недолугого жарту коміка її сторінки у соціальних мережах українці засипали словами подяки. Ми просто висловлюємо свою позицію. Ми не герої, це наш обов'язок. Як мене, як українки, як мами, як митця. І тому, що я живу за кордоном, в теплі, під мирним небом. І тому, що я щоранку прокидаюся з почуттям провини, що я не там. І тому, що я маю змогу пити каву, спілкуватися з друзями, носити чистий одяг, тому що я не під бомбами, тому ми не герої. І оці підписники, чи коментарі, чи там скільки там переглядів, мені байдуже. Герої – це тільки ЗСУ. Герої – це ті люди, які печуть хліб ночами, щоб в окупованих містах люди в підвалах мали що їсти. Оце герої. Тому, будь ласка, шановні журналісти, я звертаюся до вас. Я, як колишній журналіст з міста Чернівців, я прошу вас. Не треба робити хайп на цьому. Треба абсолютно чітко усвідомлювати, що кожна порядна людина, яка має свою позицію, зробить те саме. І нічого такого немає в тому, щоб прорватися на сцену. Я ж не під дулом автомата це робила. На мене ж не наводили танк, розумієте? Цьому немає ніякого героїзму. Я знала, що я в цивілізованій країні, якщо, ну, скрутять мені руки. Але ж вони ж за це будуть відповідати. Така сміливість в Україні – оце героїзм. А в Америці, я перепрошую, це просто обов'язок кожної людини – висловитися. А чому ми це зробили? Тому що і обов'язок ось цього коміка руського було сказати щось, оскільки він їздить. Я не розумію, яким чином він туди потрапив, зараз санкції, правда? Так. Його позиція – я за мір, і я… Взагалі, перед початком свого концерту, який називався «Принципи», його тур, він заборонив знімати. Моя задача, просто як українки, які після Бучі, просто вже неможливо існувати. Це біль переповнює настільки, що єдиний метод вижити зараз морально – це виростити в собі злість, щоб вижити і не збожеволіти після того, що ти побачив, почув про Бучу, про Маріуполь, про людей, яких, про геноцид нашої нації. Сил більше не залишалося. Кожна акція, кожен рашист, який буде приїжджати, пробувати заробляти ці криваві гроші, з ним буде те саме, що було з коміком. Окрім того відео, яке ми побачили, чи були у залі люди, які відреагували по-іншому? Ми чули сміх, так? Ні. В залі, можливо, були, вийшло лише кілька людей із залу. Я не знаю причини, чому вони вийшли. Кілька молодих казахів вийшло, але весь зал продовжував сміятися і плескати. Тобто, я розумію, що розмовляти чи щось доводити з ними сенсу, можливо, і не було. Але якщо ми достукались хоча б до однієї людини, яка розкаже потім ще іншій людині, мені пишуть листи, дякую, що ви відкрили очі. Я була його фанатом. Я його так любила, я на нього мало не молилася. А тепер я почула. А знаєте, що було дуже соромно? Половину залу були жінки. І оцей недолугий жарт про місячні. Де самоповага? Чому ніхто нічого не сказав? Не в мою підтримку, в свою особисту, в підтримку жіноцтва, в підтримку цих недолугих, проти цих недолугих туалетних жартів. На цьому збудований весь його перформанс. Після кожного слова були матюки, після кожного другого слова. І перше, ніж він виступав, вийшов на розігрів якийсь ще один недокомік і пробував розказувати, що всі ми браття, казахи, українці, русські. І це в час, коли зараз гвалтують дітей, коли вбивають, москальням вбиває наш народ, вони собі дозволяють такі висловлювання, ви розумієте? Не те, що терпець уже увірвався, просто це вже остаточне дно. І найгірше, що це стається зараз в Америці, де нібито мають діяти санкції.
Хто організатори, хто надав їм зал? Це дуже багато питань. Я, наприклад, досі не розумію, як люди, стільки людей з'явилось на тому концерті, і люди, які нібито живуть в нормальній країні, мають доступ до ЗМІ, до незаангажованих, не пропагандистських. Так. Чому це відбувається, судячи з реакцією залу, я собі пояснити не змогла. Коли того нещасного коміка рятувала від, назвемо так, правди охорона, вас вивели на вулицю та не хотіли віддавати ваші речі. Ви казали, що викликаєте поліцію. Була якась реакція від правоохоронців взагалі? Ви знаєте, я викликала поліцію, але оскільки це не було, як вони кажуть, emergency, так, то... Ну, чекали ми їх досить довго. Ну, я розумію, Сан-Франциско, там встаються постійно якісь речі. Поліція потрібніша в інших місцях. Загрози в моєму житті ж не було, правда? Але врешті ми їм ще раз зателефонували, вони прислали патрульних, приїхало 6 офіцерів. Я не розуміла, чому мені не віддають мої речі. Тобто це мої приватні речі, вони не мають права їх не віддавати. От чому на мої запити віддайте мені мої речі, мені показували середній палець, тобто ще раз показує і рівень, і культуру цих людей. Отже, поліція таки спромоглася забрати мої речі, правда, пройшло чимало часу. Там була моя кредитка в моїй торбинці, там були мої якісь особисті дані, моя айдішка. Тобто я не розумію, чому вони так довго не виносили мої речі і що робилося з моєю приватною інформацією. Також питання. Це незаконно. Скажу вам відверто, що я знала, що є дуже багато тут, у Сан-Франциско, людей, які не розуміють або з Росії. Проросійських. Але чесно, коли підходили перші люди, я подумала, ну буде в залі 10-20 людей. Але коли зал був майже повний, і ось ці. За мною сиділа жінка, яка постійно кашляла голосно на весь зал, вона була і без маски, навіть не пробувала прикрити рота, і розказувала своїй подрузі, яке у неї праздничне настроєння. А ти сидиш, стискаєш кулаки і думаєш, правда, тому що не твоїх дітей гвалтують, і тому що тобі все одно. Оце найгірше, що людям все одно, як можуть жінки себе отак поводити, мені не зрозуміло. Для мене це просто дно, днище і... Я не можу дати більших коментарів. Це, ну, біда і ганьба в тому, що це стається в Америці. У вільній країні, про яку ми всі так знаємо. І... З доступом до світових засобів масової інформації. Оце біда. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися саме про стендап, про те, що буде відбуватися акція, і коли саме ви вирішили до неї приєднатися з цим перформансом? Я вже не пам'ятаю точно. Мені за день чи за два до концерту написали знайомі, що буде така акція. Я була шокована. Я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Як можуть бути якісь концерти руського коміка чи казаха, який живе, наприклад, в Москві? Як може зараз відбуватися? А як же санкції? А як же? А як? А як же ж ворожа країна? Мене це обурило настільки, що тут уже не йшлося. В тебе є час, в тебе є можливість. Ти просто ти гнів переповнює, шок переповнює. Я досі не розумію, чому він тут легально. Ви взагалі знали про цього коміка до цього виступу? Ну, я чула десь його ім'я. Я свідомо не стежу за рашистськими якимись там, я навіть не можу сказати, що артистами, тому що він, який же це артист, це просто нікчема, якого немає самоповаги, ні поваги до свого народу казахського, ні до будь-якого іншого. Просто людини немає поваги і принципів. Я розумію, він розказав, але на концерті чи в Сіетлі він розказував, що у нього є свої страхи. Так, він людина, він має сім'ю, в нього є. Чесно, як людина, я розумію, що у нього є страхи. А якщо є в тебе страхи, то плекай їх,
Бийся за свою сім'ю, сиди тихо, якщо вже на те пішло, але їздити з концертами і розважати тих, хто підтримує Путіна чи підтримує Росію в час, коли український народ заливається кров'ю, ця позиція мені не просто не зрозуміла. У мене є дуже-дуже чітка пропозиція для таких людей, щоб вони йшли в тому напрямку, в якому пішов русський воєнний корабель. І він таки пішов. Він таки пішов. Тобто, якщо ти боїшся і якщо ти за мір, то тікай з тої країни. То принаймні... Чекайте, я не знаю, про що ми говоримо. Які концерти? Яка розважаловка, коли стається геноцид в Україні? Це не за мир, а мовчання – це злочин. З'явилася інформація, що наступний концерт, який мав відбутися сьогодні у Чикаго, відмінили вже. Чи можливо таким способом діяти на американську владу і робити щось, коли оці російські артисти приїжджають з концертами до вільної країни? Звичайно, звичайно, потрібно тиснути. Тому що якби не тиск звичайних людей, не тиск, не опір людей, не розголос, то, можливо, не було б ніяких кроків. Розумієте? Кожна людина, кожна, так що я одна зроблю? Кожна людина має змогу зробити, кожна людина. Кожна людина повинна мати свою думку і свою позицію. Якщо ти не можеш зробити щось велике, зроби щось маленьке. Просто поговори з кимось, розкажи комусь про ситуацію в твоїй країні, розкажи сусідові. Сусід піде, підпише петицію, вийде на мітинг, просто купить собі прапорець і почепить на хату. Ви розумієте, не може бути зараз такого, що твій голос нічого не вартує. Мені здається, якби в Росії кожен би подумав зробити якусь маленьку річ, то, знаєте, віник переламати дуже важко. Легко ламати лише кожну паличку, а сам віник. Ну і, мабуть, вам це і не сподобається, як ви казали, не робити героя, але ви приклад того, що одна людина може робити і має голос. Це вибір кожного. Це вибір кожного. Хтось обирає не робити, хтось обирає робити. Я не маю ні права морального ні вказувати, ні засуджувати, ні повчати, тому що кожна доросла людина робить вибір, так? Єдине, що я можу сказати, що разом ми справді сила. І я навіть не буду нікого закликати до якоїсь боротьби. Кожна людина знає, що, коли і як повинна робити. Ви багато років займаєтеся благодійністю. І, наскільки мені відомо, допомагаєте іншим людям і зараз. Над чим працюєте? І чи спілкувалися вже з українцями, які мали змогу потрапити до Америки? Ну, ми намагаємося. Я вже провела дві виставки. Я митець. Uh-huh. Митець-самоучка. У мене немає якоїсь спеціальної... За фахом я журналіст колишній, філолог. Я не маю якоїсь спеціальної освіти художньої, але я малюю. І свої роботи, все, що я малюю, я намагаюся продати і віддати гроші на доброчинність, тому що є люди, яким гроші зараз дуже потрібні, набагато більше, ніж вони потрібні зараз мені. І ми провели одну акцію в одному місці, зібрали 4 тисячі доларів з продажу картин. Інша акція зібрала 5 тисяч доларів. Зараз планується наступна. Тобто ніхто не збирається зупинятися. Кожен повинен робити те, що може. І митець робить те, що може. Медик робить свою роботу. Водій допомагає інакше, журналіст допомагає своїм пером, своїм словом. Кожен повинен робити те, чого навчений робити. І мій чоловік допомагає армії. Він серйозно пробує допомагати армії. Мої друзі всі, вся громада, вся діаспора згуртована. Українська школа в Сан-Франциско робить дуже багато. І кожен на своєму місці робить свою справу, тому що знаєте, кров не водиться, і ти розумієш, хто ти, звідки ти, і ти розумієш, що зараз іде боротьба за виживання нашої нації, і навіть ти більше, якщо ти за кордоном маєш змогу якось допомогти, здається, людина не має права цього не робити. Просто як жити потім зі своєю совістю, буде незрозуміло зовсім.
Я вам дуже дякую, що ви зголосилися поговорити зі мною за те, що ви в першу чергу робите. І я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимося з вами, з вашими виставками у вільній, незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам дуже за цю розмову.